Рослини дуба звичайного кожного місяця один раз обкопуються. Так виходить, що десь 2-3 рази протягом року вони обкопуються. Більше вони догляду не потребують, тому що цього року є досить засуха і їм краще у рослинах жити. На цьому тимчасовому розсаднику висіяли близько 30 кілограмів насіння. Згодом вони будуть розсаджені в шкільне відділення. Ще за 2 роки мають поповнити лісові масиви. Доглядають за ними майстри лісу Чорноголівського лісництва. Буквально за 200-300 метрів, де ви бачите, є зруб. І там ми їх будемо висаджувати. Щорічно лісгосп заготовляє 200-300 кілограмів насіння основних лісоутворюючих порід. Пояснюють, така кількість виправдана, адже цього достатньо, щоб кожного року оновлювати ліси і не давати запасам зіпсуватися. Є таке, що тільки хвоя, ялиця біла, дугласія, от таке висаджує. Значить, наші основні лісоутворюючі породи – то бук, клен, явір, ялиця біла. Незадовго лісівники зберуть черговий урожай вже на наступний рік. Збираємо, висилаємо на Мукачівську лісонасінневу лабораторію, з якої ми отримуємо сертифікати якості, в яких вже нам вказують, по якому класі буде наш вихід стандартних сіянців уже із наших заготовленого насіння. А це вже інший тимчасовий розсадник на 3 сотинах посів явора, шкілки явора та ялиці білої. Заради експерименту лісівники до цих порід досадили і мудрину європейську. Як показує результат, не прогадали. Незалежно, що як було тепер жарко і сухо, вона досить нормально все почуває, практично не висохла. Тут волога й тінь постійно. Якщо б ми, в нас ще є більше розсадників, але там нема стільки вологи, вона б там висохла. Тут експеримент зробили, він удачний. Незважаючи на спекотне літо, ці розсадники добре ростуть. Тут переважно тінь, неподалік є сад та річка, тож ці умови неабияк позитивно впливають на дозрівання дерев. Ми її посадили 5-7-8 сантиметрів, вона має мати 20-25 сантиметрів, щоб вже її висадити. А вже навіть міряти не треба. Оце, бачите, тут ялиця дугласія, їй треба ще рік. А явора можна вже осінню чи осінню, в залежності від яка буде погода, чи осінню, чи весною, його можна висаджувати. Поки що це маленькі деревцята, коли вони вже досягнуть потрібних розмірів, будуть висаджені в лісах Закарпаття.